Автобус стартує зі Львова. Компанія назбиралася різна, але об'єднала цих чоловіків одна спільна ідея. Не можна воювати і в той же самий час торгувати. Ну це неправильно. Тобто одні воюють, а хтось на тому збагачується. От і все. От, скажімо, проста от така людська якась істина, ну тобто дала мені, скажімо, поштовх на те, щоб я зібрався і поїхав. Я і друг Тарас. Їде другий раз. А чому їхали? Ну, та, бо, чого, як сидіти вдома, коли таке відбувається в країні? Перше ми відвоювали, були на фронті. Кожен має зробити свій вклад в те, щоб закінчилось вже нарешті той бардак. На схід їдуть із чималими пакунками. Тут і харчі, і теплі речі, які назбирали небайдужі. Фактично, це перша організована ротація за більш як місяць економічного бойкоту Ордло. Ця група проведе на блокаді тиждень, а потім поїде нова. Там такі, знаєте, зараз панує якийсь такий майданівський дух. Бо хлопці зі всієї України, звісно, звідти ніхто їхати не хоче, але у кожного є якісь свої обставини. І ми просили, щоб люди зголошувались. В нас є для цього група у Фейсбук, штаб блокади Львів. Є так само на сайт blokada.com.ua. Ротації планують щовихідних. Збирають добровольців зі всієї України. Маршрут автобуса довгий. Зі Львова до Луцька, Києва, Харкова, а тоді вже на блокаду. Оксана Лабойко, Віталій Дорож. Головні новини Львова.